Святий Миколай – один із найшанованіших святих церкви. Чудотворець, заступник бідних, захисник дітей, а також покровитель мандрівників. Миколая Чудотворця вважають найближчим до Бога святим. І по-особливому його відзначили у Преображенській церкві міста Мукачева. Це велике свято несе в собі велику радість. Радість, в першу чергу, не тільки для маленьких дітей, але і для нас, дорослих. Чому для нас, дорослих? Тому що кожен із нас є дитиною Божою. Ну і в свою чергу ми стараємося таким чином то свято дійсно відобразити якнайкраще. У святковий день дітки зіграли чудову виставу, під час якої розповідали і дізнавалися про усі таємниці Миколая Чудотворця. Таємниця 1. Для чого святий Миколай дарує дітям подарунки? Тут усе дуже просто. Він готує дитячі серця до найчарівнішого свята року Різдва. А якими мають бути наші серця на Різдво? Якщо ви досі думаєте, що святий Миколай ходить цілу ніч по світу з великими мішками і розносить свої подарунки сам один, то знайте, це не так. У нього є помічники, і вони називаються Миколайки. Не обійшлося, звичайно, і без гучних пісень та добрих віршів. Все це добре, де приймай, його кожна душа знає, сипе сніг, мості. Дітлахи завдяки такому яскравому, щирому та позитивному святкуванню заслужили не лише на зустріч із святим Миколаєм, але й отримали свідоцтва, які засвідчують, що малюки стали членами таємного братства святого Миколая. Діти Божі, ви мене дуже потішили, а вже своїми привітаннями ви також стаєте Миколайками. І це надає вам право посміхатися всім, кому захочете, або майже всім, роздавати свої подарунки, ділитися своїми цукерками. Хто такий святий Миколай, дітлахи добре знають. Він, коли був маленьким, він мріяв дарувати людям. Коли він став дорослим, він став священником і бідним приносив подарунки, гроші, одяг. Я вірю в нього. Він був добрий, він допомагав, він ходив в храм молитися. Він приносить дітям подарунки, він хороший. Я ставлю чобітки, потім чекаю пару минути, Миколай мені подарунок несе. У Миколая просять не лише матеріальних подарунків, а насамперед про те, чого не можна купити. Щоб у мене було здоров'я моїх батьків, більше нічого такого. Да, це найголовніше. Я писала святого Миколая листа, я попросила від нього батькам здоров'я, щастя і щоб пропав цей коронавірус. Тож у такий день усім бажаємо мирного неба над головою та міцного здоров'я.